аграрії Хмельниччини намолотили перший мільйон тонн зерна в цьому році. Середня врожайність – 55 центнерів з гектара, і це найкращий показник в Україні. Про це інформують в Департаменті агропромислового розвитку Хмельницької обласної державної адміністрації і водночас констатують погіршення якості зерна. Чому такий дисонанс, як він вплине на ціну хлібобулочних виробів? Про це нині у темі дня спілкуємось з начальником відділу рослинництва Департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Вандою Сердюк. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаємо вас, шановні глядачі. Для вас у студії наживо працюють ведуча Олена Кименяш. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Долучайтеся до розмови телефоном або пишіть коментарі під прямою трансляцією у Фейсбук. Пані Вандо, ми зв'язувалися нині з представниками асоціації і фермерів, і сільгоспвиробників області, але жнива понад усі. Так вони відповіли практично в один голос, пояснили таким чином свою відмову в ефірі, кажуть, в полях до темна, збирають врожай поміж дощем. Наскільки затяжні дощі, пані Вандо, уповільнили процес жнив у цьому році? Ну, справа в тому, що погодні умови цього року заставили почати процес, жнивний процес раніше, десь приблизно на 1,5-2 тижні раніше, ніж завжди. Тому я не можу сказати, що дощі уповільнили. В принципі, ми йдемо, темпи жнив такі, як завжди. Але якби не дощі, ми б вже завершили жнива ранніх зернових. А на сьогоднішній день в нас зібрано, обмолочено 77% площ. Ну, і це і ще залишилося, можливо, десь на тиждень, на 10 днів роботи при умові, якщо дійсно знов нам не будуть заважати дощі. А 77% – це скільки от в тонажі? От на сьогодні вже скільки, якщо порівняти з минулими роками? На сьогоднішній день валовий збір зерна ранніх зернових становить 1 мільйон 260 тисяч тонн. Це дещо менше, ніж в минулому році, але справа в тому, що погодні умови внесли свої корективи не тільки в темпи жнив, а і в якість зерна. На жаль, урожайність, хоч в принципі урожайність на рівні минулого року, але ну, тільки за рахунок озимої пшениці. Озима пшениця навіть на даний момент показує 57 центнерів з кожного гектара. На жаль, інші культури, такі як горох, як яра пшениця, яра ячмінь, дуже знизили свою урожайність до минулого року. Тому і валове виробництво зерна дещо менше, ніж торік. Але плануємо, що за підсумками всіх збиральних робіт аграрії Хмельниччини будуть мати валове виробництво в межах 3 мільйони 400 тисяч за рахунок кукурудзи. Адже кукурудзи в нас в цьому році посаджено дуже багато, більше, ніж в минулому році. І види на урожай її досить високі, 80-85 центнерів з кожного гектара, що вище, ніж було в минулому році. От плануємо, що за цей рахунок ми втримаємося. Кукурудза компенсує. Так. А в господарстві села Великі Орлинці Красилівського району через зливи комбайни впродовж місяця жнив практично не могли працювати у полі. Як це позначилось на якості збіжжя? Дивіться у сюжеті моєї колеги Світлани Поробок. Пшениці в цьому невеликому господарстві посіяли 35 гектарів. Директор Анатолій Юрчук каже, обмолот ранніх зернових почали на початку липня. І за календарний місяць сьогодні другий день без опадів. З 2000 року я працюю на землі, але ще таких погодних умов, як в цьому році, не було. Навірно, день, якщо був такий погодний, що можна було працювати цілий день, то було дуже добре. А так на годинку, на дві вискочили і до. На годинку, на дві виїхали тільки в поле і зразу назад треба їхати, тому що ну, не можна працювати. Дощ пішов, що не можна. Озимі наперекір погоді тут домолочують. Під пшеницею залишився клин у кілька гектарів, який до вечора комбайнери закінчать молотити. Урожайність пшениці в цьому господарстві в селі Великі Орлинці Красилівського району вища від середнього в області – до 70 центрів з гектара. Проте якість зерна низька. Через надмірну вологість зерно втрачає клітковину. Спочатку був другий клас, потім третій.
А зараз під кінець в мене вже безкласна пшениця. Що якість зерна через затяжну дощовицю знизилася, підтвердила начальник відділу рослинництва Департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Ванда Сердюк. Постійні дощі вимивають кліковину з зерна і з чим знижують клас самої пшениці. Якщо в минулому році в нас відношення між продовольчим зерном і фуражним зерном складалося десь в межах 30-70%, то в цьому році це відношення 50-50. Середня урожайність пшениці в області 57 центнерів з гектара, і намолотили її на сьогодні 687 тисяч тонн. Про це каже Ванда Сердюк. Скільки з цього зерна вдасться зберегти, залежить від ретельності просушування вологого збіжжя. У господарстві села Великі Орлинці немає власного елеватора. Сухіше збіжжя засипають у комори, вологіше везуть на хлібоприймальну за 50 кілометрів, де платять за ретельне просушування зерна або ж одразу продають збіжжя. Пані Вандо, а скільки у нас в області елеваторів з можливістю просушувати належним чином зерно і зберігати його? Ну, всього на території області функціонує 31 елеватор, хлібоприймальне підприємство, так скажемо. Загальна потужність одночасного зберігання 1,5 мільйона тонн зерна одночасного. Крім того, в агроформуваннях, в сільгосппідприємствах є близько тисячі зернових складів, які теж можуть приймати на своїх площах десь в межах 500 тисяч тонн зерна. Ну, що я скажу, нам елеваторних потужностей не вистачає. Один час аграрії спасалися таким методом закладання зерна в поліетиленові мішки, де можна, за зиму воно зберігається без проблем. Але разом з тим, в зв'язку з тим, що з кожним роком вал зерна зростає, нам треба думати про те, що треба будувати нові потужності. А так як цього року ще й вологість настільки висока, то, напевно, взагалі ці мішки не підходять, так? Його ж треба попередньо досушити. Технологія там така, що підходить. Воно досушується і потім і зберігається в вакуумному стані. Там все продумано, можна користуватися цією технологією. Єдина там проблема, що зверху ці мішки клюють птиці, а знизу жируть миші, то там герметичність порушується. Так, втрати є. Але разом з тим ця технологія жива і має право на існування. А чи добудовуються, можливо, елеватори? Або хлібоприймальні? Будуються елеватори, будуються. От, наприклад, зараз відкрився елеватор досить потужний. Корпорація «Кернел» відкрила в Старокостянтинівському районі, зараз будується елеватор ще в Дунаєвецькому районі. Ті підприємства, холдинги, які займаються серйозно зерном, вони ці питання продумують і будують, їм це треба, в кінці кінців їм простіше зберегти зерно до моменту, коли збільшиться його ціна в портах. Над цим питаннями аграрії працюють. Що ще я хотіла сказати, те, що я упустила раніше, що жнива в нас зараз знаходяться жнива в самому активному, якраз в активній фазі, в нас щоденно працює більше 1150 комбайнів, при наявності 1060, з них понад 100 залучених. І тому я вважаю, що жнива за тиждень, можливо, за 10 днів закінчиться. І тоді вже буде проблема, стане дійсно, де зберігати, де досушувати. На жаль, в мене немає інформації, наскільки елеватори на сьогоднішній день загружені збіжжям. Але сподіваюся, що якось впораємося, як кожен рік. Керівник фермерського господарства Олег Федорчук пояснив телефоном, з якою проблемою він стикнувся на елеваторах області. Він говорить про державні. Давайте послухаємо. Склалися дуже важкі погодні умови. Півтора місяці будемо говорити, йшов дощ. І зерно потемніло, стало іншого трошки кольору. Тобто є там певні зернятка, які мають нестандартний
колір і елеватори придираються до цього зерна дуже скептично, по тій причині, що говорять, що це сашкові зерна. І ми зіткнулися перші з цим питанням, зіткнулися на державному елеваторі. Виникло питання в тому, що вони ставлять дуже високий відсоток цього зерна, вони його називають сашкове зерно. Пан Федорук зібрав заключення лабораторії про відсутність сашкових зерен. А скажіть, будь ласка, пані Вандо, на що це повпливає? Він різні елеватори чи підприємства по-різному ставляться до урожаю, до наявності довідок? Чи як це відбувається? Ні, не по-різному. Діло в тому, що вони стараються уникнути попадання хворого зерна до елеватора, адже хворе зерно, якщо там навіть його небагато, воно може заразити хворобами решту зерна, яка там зберігається. Але дійсно на сьогоднішній день, наскільки я знаю, лабораторія дає заключення, що саме сашкою насіння не хворіє. Просто воно колір має за рахунок інших хвороб. Але їхня вимога до таких довідок, пред'явлення довідок на здоров'я, скажімо, зерна, воно має підставу, воно цілком раціональне. Тобто вони можуть відмовити, так? Але якщо фермер, наприклад, повертається вже з відповідними довідками, то тоді це питання можна переглянути, я думаю. Заступник директора Хмельницької обласної фітосанітарної лабораторії Неаніла Івасюк нині розповіла, цього літа до них звернулися із 5 господарств, серед них і вище згаданого. Сашкових зерен не виявили, але є але. Давайте послухаємо. Найбільше було альтернаріозу і оливкової плісені. Сашкових зерен ми самих не виявляли, але поверхнева інфекція з будника, це спори сашки, виявлялися. Сашка, вона небезпечна для хлібопекарських якостей. Вона може впливати на якість борошна. Вона також в великій кількості спори сашки, вони можуть бути шкідливими для здоров'я людини, якщо брати борошно. А альтернаріоз, в залежності, в якому відсотку він де. На основі альтернаріозу і оливкової плісені можуть розвиватися інші плісняві грибки. Цих грибків ми не виявляли. Ми почули про спори сашки. Вони можуть розвиватися при певних умовах і ставати от якраз тим небезпечним елементом, який відлітає? При певних умовах так, але наскільки я знаю, на хлібоприймальних пунктах, то на елеваторах умови зберігання не дають можливості розвиватися, далі прогресувати хворобі, так скажемо. Тому я вважаю, що немає там великих проблем, в цьому немає. Пані Неоніла Івасюк сказала про 5 господарств, які зверталися до них. А чому стільки інших потреб? У інших просто немає потреби звертатися? Господарств у нас взагалі скільки займаються вирощуванням зернових? Зернових нас займається понад 600 господарств, просто ці господарства, які мають досить багато зерна, і в яких виникла можливість прямо зараз віддати своє зерно на елеватор. Елеватори зараз в основному це приватні, тому, можливо, інші, хто ще не звертався, в них здоровіше зерно, або вони зберігають своє зерно на власних елеваторах. Така справа, так що це... А от якщо вони зберігають на власних елеваторах, там вони мають і власні лабораторії, і мають можливість перевіряти це зерно? Якщо це елеватор сертифікований, обов'язково лабораторія повинна бути. І так вони мають, повинні пройти лабораторні обстеження це зерно і зберігаються на власному елеваторі. А чи трапляються якісь такі випадки, чи шляхи, що от на ринок потрапляє зерно, яке не пройшло відповідних перевірок? Ми можемо в харчах уже якось виявити? Ні, думаю, що ні. Думаю, ні. Справа в тому, що сільське господарство – бізнес. Якщо фермер, якщо господар здав неякісне зерно,
наступний раз з ним ніхто не буде мати справу. Тому кожен старається не втратити свого певного авторитету, вже, бо його напрацювати дуже важко. Не думаю, що таке можливо. Зрозуміло. Ми сьогодні говоримо про те, що аграрії зернові збирають, але вже планують посівну. До речі, агрометеорологи що кажуть? Посівній погода буде сприяти цього року? Ще не кажуть. Справа в тому, що агрометеорологи дають більш-менш такий правдивий прогноз, не більше як на 10 днів. Але хочу сказати, що вже закладається фундамент під урожай наступного року, 2019-го. Вже окремі підприємства приступили до сівби озимого ріпаку. І на сьогоднішній день його посіяно понад 1000 гектарів, 1121 гектар в семи районах області. Всього планується посів майже 60 тисяч ріпаку. Я думаю, він буде посіяний вчасно і в оптимальні строки. На сьогоднішній день погода цілком відповідає технології посіву. І все-таки я думаю, що посів озимих зернових культур, які в нас трошки терміни продовжилися, тепер оптимальні строки посіву починаються з 15 вересня. Я думаю, що на цей час погода буде сприяти все-таки проведенню посівної. Дякую. Фітопатолог Наталія Щербина працює у приватній лабораторії і перевіряє якість насіннєвого матеріалу. Його, каже, дощ також підпсував, але не критично. Насіння, яке зараз знаходиться в полі, воно в досить поганому стані, адже розвивається досить багато патогенів на ньому, досить багато сапрофітів, відповідно, воно досить є вологим. У нас дуже багато сапрофітних грибів, тобто тих грибів, які живляться за рахунок мертвої тканини. Вони особливої небезпеки для насіння не несуть, і це необхідно також розуміти. Звичайно ж, якщо ми закладемо зараз в цьому році, наприклад, суму, яку ми плануємо поборотися все-таки з нашою проблемою більшою, все-таки візьмемо якісний противник, який зможе нам допомогти, ми в майбутньому можемо заощадити кошти, коли будемо або ж коли отримаємо урожай, тому що він буде більш якісним, як і для посівних, як по посівних показниках, так і по якісних показниках. Пані Вандо, а ви як вважаєте, якщо оцей насіннєвий матеріал не протруювати, не обробляти додатково, а посіяти? Ні. Ні. Вимога в свій час була вимога нашого міністерства навіть на державному рівні. А крім того, це вимога технології. Обов'язково сіяти обов'язково протруєним насінням. Це забезпечує здоров'я наснини. В перший момент після посіву, поки вона проростає, саме небезпечний момент, коли вона нарощує кореневу систему. Це забезпечує її здоров'я і потім, коли наснина слабка і може стати, їй можуть зашкодити шкідники, їй можуть зашкодити хвороби, тому протруювати насіння треба необхідно завжди і якісний матеріал. Угу. І від того, відповідно, якість врожаю теж буде залежати, так? Вартість закупівлі зерна у Хмельницькій області другого класу нині становить 6250 гривень за тонну. Третього класу – 6150 гривень за тонну, фуражне – 5600, ячмінь – 6150 гривень. Це за інформацією начальника відділу закупівель ПАТ «Державна продовольчо-зернова корпорація України у Хмельницькій області» Андрія Янчука. Пані Вандо, а порівняно з минулим роком, наскільки змінилися ці ціни? Змінилися, на жаль, змінилися в дорожчу сторону, і практично тонна зерна продовольчого зараз коштує на 1000-1200 гривень більше, ніж коштувала в минулому році. І від цього, відповідно, буде зростати ціна
ціна хліба, ціна борошна. Вибачте, а ціна настільки збільшилась через те, що так як ви в сюжеті казали, що продовольчого ціна кількість зменшилась, так? Стало більше фуражне. І це також, також певні додаткові затрати на досушування, додаткові затрати на вирощування, адже з початку року зросли ціни на матеріально-технічні ресурси, це і мінеральні добрива, і засоби захисту. При проведенні комплексу посівних робіт на гектар було затрачено більше, майже як на 1500 гривень, ніж в минулому році. Звідси, відповідно, плюс ще затрати на збирання, і звідси, відповідно, і зростання цін на зерно і на борошно. Виходячи з цього, треба сказати, що нам треба чекати подорожчання хліба. Ну, і з минулого року ж державного регулювання цін на хлібобулочні немає, так? Немає. Вільне ціноутворення. Так. Угу. Тому... Яке ми можемо подорожчання прогнозувати? В яких розмірах? Ну, ще не можу сказати, поки не закінчилися жнива, поки не визначилися з ціною на зерно, не можу сказати. Але це не менше гривні. Угу. А скажіть, коли визначиться і хто має визначитися остаточно вже з ціною на зерно? Ну, це не зовсім до мене питання, вибачайте. На сьогоднішній день, наприклад, навіть от, якщо розмовляючи з керівниками ХПП, вони не можуть сказати, яка буде кінцева ціна на зерно. Угу. А зазвичай підприємства, які займаються виготовленням хлібобулочних, коли вони починають використовувати вже борошно нового врожаю? Ну, це десь під Новий рік, мабуть, десь так. Відповідно, до Нового року, скоріш за все, ми можемо ще користуватися хлібом по такій ціні, як є? Ні, на жаль, ні. Діло в тому, що якщо вони будуть продавати дешевше, вони потім за ці гроші не зможуть купити того дорожчого зерна. Тому, це закон ринку. Тому, скоріше за все, що хліб буде дорожчати скоро. Скоро. Конкретних термінів ви назвати ще не можете. Не можу. А скажіть, будь ласка, як ми, споживачі, можемо перевірити якість хлібобулочних виробів? Щось досвід уже підказує, тому що ми розуміємо, що так, є лабораторії, є інші речі, але якщо десь раптом щось проникає, от таке нехороше? Ну, чесно кажучи, не знаю, це дуже важко сказати, бо... Справа в тому, що ви ж купляєте хліб нормальний, він свіжий, він гарно пахне, він сухий, але він полежав, розрізали, полежали 2 дні, і чи там, якщо ви не встигли його з'їсти, і покрився пліснявою. Важко сказати, як можна перевірити. Ну, це треба звертатися в Держпродспоживслужбу, вони знайдуть там якісь важелі впливу. Звісно, насправді, так. Це вже інша тема. Так. Пані Ванда, я вам дякую, що ви завітали до нас. Дякую за роз'яснення. Шановні глядачі, ми говорили сьогодні про те, як затяжні дощі можуть позначитись на якості хліба та на його ціні. Усім дякую за увагу. Чекатиму вас завтра у цій же порі і вже з новою темою. Зустрінемось!